З нагоди Дня Соборності України в Центральній бібліотеці імені Миколи Островського відбулись урочисті збори, в яких взяли участь працівники бібліотеки, учні та викладачі навчальних закладів міста, представники громадських організацій. Вітаючи присутніх, заступник міського голови Олександр Дзига відзначив важливість та знаковість тих історичних подій. 22 січня 1919 року збулася мрія багатьох поколінь українських патріотів – жити в соборній та самостійній державі, розмовляти рідною мовою, сповідувати єдині суспільні та національні цінності. Прийміть найщиріші вітання від мене особисто, від міської влади, від Володимира Васильовича Москаленка. Я впевнений в тому, що символ єднання 22 січня назавжди буде. Не потрібно це піднімати на агітаційні плакати, махати прапорами. Кожен з нас повинен розуміти те, що символ єднання, символ громадянина незалежної української держави у нас повинен бути в душі і в серці. І тоді ми переможемо, тоді ми будемо єдина, могутня, сильна європейська нація. Адже нам є чим гордитись. Нам є чим гордитися за тисячолітню історію. Нам є чим гордитися здобутками, як в економіці, як в науці. Ми завжди були перші. Нам давала життя ця земля. Багата земля, українська земля. А нам лише потрібно зберегти ці традиції, примножувати ці традиції і розуміти, що в єдності сила. В єдності ми зможемо побудувати могутню українську державу. Урочисте зібрання проходило у формі усного журналу. Присутні гортали сторінки «Історія Дня Соборності», «Проголошення акту Злуки», «Живий ланцюг 1990 року» та «Історичне значення Дня Соборності». Виступаючи говорили і про те, що День Соборності втілює багатолітнє прагнення українців до культурного, національного та політичного єднання. Соборність – це те свято, яке показує кожному громадянину України той приклад, який треба брати за основу і використовувати в своєму повсякденному житті. Треба мати людяність і терпімість по відношенню до різних національностей, різних мов, різних релігійних сповідань. Соборність держави – це коли всі українські землі є єдиним цілим. І коли люди живуть тут в гармонії і в добробуті. І коли соборність – це коли держава і народ є одним цілим. Собор – це в кожному громадянинові. І в вірі цього громадянина в ту країну, в якій він живе. І бажанні щось для цієї країни робити. З нагоди відзначення Дня Соборності України в бібліотеці було організовано книжкову виставку. Переглянути літературу мали можливість усі присутні. Цього ж дня відбулася церемонія покладання квітів до пам'ятника видатного українця Тараса Григоровича Шевченка. В заході взяли участь представники міської влади, працівники підприємств, установ, організацій міста.